Абсурд це трошки такий уже жанр комедії, де, де наступний рівень. Ну тобто, спочатку там якась комедія спостереження. Де ти просто можеш щось говорити, там спілкуватися. От і в цілому тут мова не має бути така конструктивна, конкретна. Mm -hmm. Потім йде уже база там імпровізація, абсурд. В, в імпровізації точно має бути в тебе гарна база уже фраз, які сталі, які сталі вирази, якісь уже комбінації слів в голові побудовані. Вони в мене були побудовані російською. А абсурдні там жарти, які в мене були там ці ванлайни, коротше, жарт в одну в одну mm -hmm. строчку. Там все зжимається. Да, -да, -да по її максимально смішного жарту зрозуміло. Да, і я от думав: ну якщо я перейду на українську, то мені потрібно буде дуже багато часу для того, щоб все перебудувати. Але зараз, там коли я вже перейшов, то я розумію, що насправді цього часу не так багато треба воно швидко перебудовується.